Підзавтра два десятки центральних українських каналів закодують свій сигнал на супутнику. Тож для того, аби продовжити бачити їх в ефірі, необхідно придбати новий тюнер з обов'язкового з позначкою УТБ та оформити підписку з щомісячною абонплатою одному з двох офіційних провайдерів. Ми побували у Шосткинському та Краснопільському районах і попитали у місцевих мешканців, чи купуватимуть тюнери та що дивитимуться після кодування. Подробиці далі в сюжеті. Ну, кожен день дивлюся й довго. Так, пані Валентина відповідає на питання, чи дивиться телевізор. Жінка має кімнатну антенну, телевізор показує один канал. Тюнер, каже, купуватиме. Де гуртом, може, там ще куяка, як я сама цілий день. Цілий день оце само. І цілу ніч. Согласна. Платить і скільки скажуть, скільки заплатю. Пан Сергій має супутникову антенну. Чи купувати тюнер після кодування центральних каналів ще не вирішив. У нас що час такий, ми на кордоні, і для наших людей це обов'язково. Ну як це так, держава, не чуть держава, це обов'язково. Канали українські повинні бути присутні, тому що не буде українських, люди будуть дивитися російські, тобто будуть дивитися чуже. Свого нема, будуть дивитися чуже, а в нас тут їх предостатньо. Село Тур'я Краснопільської громади має 22 кілометри спільного кордону з Російською Федерацією. Ось там за лісосмугою вже інша держава. У більшості населення села є супутникові антени, які ловлять українські, російські та іноді білоруські канали. Загалом у громаді близько 600 мешканців. Напередодні кодування каналів частина з них зібралась біля сільради, аби висловити свою думку з цього приводу. Тоді робив дояркою, мені було ніколи. Три рази на хверму. Утра з 4 і до 11 ночі. Тепер би тільки подивитися, а його закривати. А мене платить нічим. У мене ж газ. Я не знаю, чим заплатити за цей місяць за газ. І лікарство треба, і дров немає. І дров не куплю, того, що нема грошей. Дрова дорогі дуже. І ну що я можу сказати? Я категорично тільки, щоб я не буду платити. Я зразу кажу, що не буду платити. Що буде, те буде. Що Бог дасть. Де куплять, установлять гроші. А де гроші, як 2000 пенсія? Ну де ті гроші у людей? А тут в основному пенсіонери. Да. Ну де? Будемо Росію дивитися. Росія нам розкаже про Україну. Ми далеко знаходимося від обласного центру. У нас зовсім дуже погано працює інтернет. Якщо людям підводите інтернетний зв'язок, не кожна людина, яка проживає, зможе це зробити. Все-таки тут повинна бути трансляція українських телеканалів, тому що інформація повинна, люди повинні розуміти, знати, орієнтуватися, що в нас діється в державі, а не чути із російських телеканалів. А це вже північ Сумщини, село Остроушки в Шосткинському районі. Тут проживає близько сотні людей. Користуються супутниковим або цифровим Т2 телебаченням. Більш ніякого. У нас лише супутникове. Жителька села Остроушки Ірина Горлачова каже, щоб надалі дивитись на супутнико-українські канали, купуватиме спеціальну приставку. Зробить це після того, як канали закодують. Я вважаю, що це чергове збирання грошей з народу. Може, якість телебачення покращиться, але мені здається, і так воно непогане. Платити за те, щоб дивитись закодовані українські канали, не буде її односельчанка Галина Попелуха. Супутниковий приймач планує поміняти на цифровий Т2. Платити щомісяця 59 гривень. Мені там сказали, а у мене не вистачить, щоб платити стільки грошей. Треба заплатити за приставку ще 1100. В мене вона ще й не показує нормально. Росії нема, Україна одна. Можливо, приїде син і купить таку, що на кімнатній антені. Та й буду дивитися. Як альтернатива супутниковому телебаченню, цифрове Т2 на Сумщині недоступне у 4 районах, розповідає директор сумської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення Микола Мельник. Це прикордонні райони, які межують з Російською Федерацією, Сердинобудський, Великописарівський, Краснопільський, а також Липоводолинський район. У решті покриття 50-60%. Проблема ця вже існує не перший рік, і її, на жаль, Зеонбуд, який є провайдером цифрового телебачення, не
проводить ніяке підвищення покриття території не тільки в нашій області, а взагалі території України. Аналогове телебачення, інтересна ситуація. Тобто з 1 січня управління, тобто Держспецзв'язок виступив з листом, звернувся до Кабінету міністрів продовження телебачення аналогового мовлення до 1 липня 2020 року. Але на сьогоднішній день постанови Кабінету міністрів немає. Тому ми працюємо, так сказати, в неправому полі. Зараз у супутниковому телебаченні доступні 117 каналів. Мають закодувати близько 20 центральних, розповів член Нацради з питань телебачення і радіомовлення Сергій Костинський. На мій погляд, це зараз є недоречним, але зупинити цей процес Національна рада не може, тому що це є частина комерційної діяльності мовників. У нас 8 членів Національної ради, у нас різні думки. Тобто є члени Національної ради, які, наприклад, підтримують кодування, тому що в перспективі це дасть додаткові капіталізації самій індустрії, самим мовникам. Вони зможуть інвестувати більше коштів в створення конкурентоздатного продукту, вони зможуть стабілізувати свій фінансовий стан, зменшиться відсоток піратства і так далі. Тобто люди стануть дивитися менше російського телебачення, але це довга перспектива, велика перспектива. У короткостроковій перспективі, звичайно, що, як на мене, це моя особиста думка, відбудеться певний відкат у нашому впливі на інформаційний простір. Катерина Гладенко, Олексій Коцюбчук, Олександр Гордус, Віталій Коровко та Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина. Окрім супутникового та цифрового телебачення Т2, у районних центрах Сумщини працює 21 провайдер кабельного телебачення. За словами представниці Нацради України з питань телебачення і радіомовлення в Сумській області Лариси Якубенко, немає такої послуги у трьох районах – Липоводолинському, Буринському та Середину-Буському. Ті люди, хто придбав свого часу цифровий тюнер Т2 або мають сучасний телевізор із вбудованим тюнером Т2, вони зможуть продовжувати дивитися цифрове телебачення безкоштовно. 32 загальноукраїнських канали. Також майже у всіх районних центрах в нас є провайдери програмних послуг. У людей є альтернатива або дивитися супутникові канали за допомогою супутникової тарілки із придбанням тюнера супутникового, або дивитися цифрове телебачення за допомогою тюнера Т2, або заключити угоду з провайдером програмних послуг на постачання пакету телевізійних каналів у кабельному форматі.